вітаю всіх, хто разом з телеканалом «Вітер». Наші журналісти зібрали для вас головні події цього тижня, аби ви знали більше. Тож, чим жила Кіровоградщина, розкажемо далі. На заправках Кропивницького продовжується дефіцит пального. Водії кілька годин проводять у чергах за бензином. Втім, влада повідомляє, що цього тижня вдалося збільшити обсяги імпорту пального в Україну. Нині ця кількість практично відповідає темпам споживання бензину та дизелю. Тож, вже найближчим часом нафтопродукти будуть доставлені на заправки. Бензин і дизель буде. І ситуація буде кращою щодня. Все більше і більше заправок кожного дня будуть відкриватись і продавати паливо. Зараз по програмі я просмотрела, от де в двох заправках, на 101-му мікрорайоні. Ну я вчора там була, там теж така очередь. Наскільки сподіваєтесь впоратись? Ну, кажуть, що 2 години. На Кіровоградщині триває хвиля з перейменувань. У Кропивницькому визначилися зі списком вулиць, які мають назви, пов'язані з Росією і підлягають перейменуванню. А в Олександрії вирішили змінити назву однієї з найбільших у місті шкіл, що носила ім'я радянського пропагандиста Горького. Подробиці далі. Одну з найбільших олександрійських шкіл номер 2 імені Горького перейменують на честь Дмитра Чижевського. З ініціативою прибрати з назви ім'я радянського пропагандиста виступив колектив школи. Просив ще минулу владу перейменувати. От, сказали, не на часі. Помінялась влада. Я знову пішов з пропозицією, щоб перейменувати школу з Горького на Чижевського. Мене підтримали. Особисто колектив проти Горького нічого немає, але це людина, яка ніколи навіть в Олександрії не була. А тим більше немає ніякого відношення до нашої школи. І коли виникла пропозиція перейменувати школу іменем Дмитра Чижевського, то колектив з радістю погодився на це. Всесвітньо відомий науковець Дмитро Чижевський жив в Олександрії, а будинок його родини розташований в кількох метрах від приміщення школи. Пропозицію щодо перейменування вже підтримав виконком. Під час війни з Російською Федерацією ми розуміємо, що заклади освіти з ім'ям комуністичного письменника, який був задіяний в знищенні українців, не може існувати. Остаточне рішення щодо назви прийматиме міська рада на найближчій сесії. У подальшому планують прибрати і погруддя Горького з подвір'я закладу, яке вже не має художньої та історичної цінності. Взагалі-то він гіпсовий, просто так тонким таким шаром міді покритий. Вартість його була 1600 рублів на той момент. На даний момент балансова вартість 0, ми вже його списали. Він вже в художній цінності даний пам'ятник ніякої не представляє, скажімо так. Тому його залишилось тільки прибрати. Більшу проблему становить напис над входом до школи. Аби його прибрати, доведеться проводити висотні роботи. Робили фундаментально, на віки. Радянський Союз заходив в Україну, і вони думали, що зайшли назавжди. Зробили його з бетону. Ці букви на плитах воно виливалося, потім монтувалося. І, на жаль, мабуть, самі ми цього демонтувати не зможемо, тому будемо просити міську владу, щоб надали нам в цьому питанні допомогу. Бо це буде якесь половинчате рішення – школу перейменувати, і всі будуть приходити і дивитися, що школа імені Горького. Хоча вона імені Чижевського. Що депутати підтримують ідею з перейменуванням, то друга школа в Олександрії матиме назву – гімназія імені Чижевського. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН. А тим часом в уряді прийняли рішення щодо тарифів на комунальні послуги. Тож ціни на тепло та газ, принаймні цього року, не підвищаться. Уряд подасть до Верховної Ради законопроєкти, які передбачають мораторій на підвищення тарифів на період воєнного стану та 6 місяців після його завершення. У межах цих законопроєктів також буде визначено компенсаторні механізми, які дозволять підтримувати належний рівень критичної інфраструктури та її відновлення. Тарифи на газ та його розподіл, а також тепло і гарячу воду не будуть зростати. У ці складні дні будь-яке підвищення тарифів точно не на часі. І до місцевих рішень. Депутати Олександрійської міськради зібрались цього тижня, щоб визнати політичну силу «Опозиційна платформа за життя» колаборантом. Втім, в ОПЗЖ до такого розвитку подій, здається, були готові. Євгенія Ніколаєва розповість, як все було.
Олександрійська міська рада 10 травня зібралася на позачергову сесію. На порядку денному два питання – щодо засудження збройної агресії РФ та геноциду українського народу, а також визнання партії «Опозиційна платформа за життя» колаборантом. Однак ще до їх розгляду лідер цієї політсили у міській раді заявив про саморозпуск фракції. Прийнято рішення РНБО та підписано президентом України про призупинення діяльності певних політичних партій. Члени фракції політичної партії «Опозиційна платформа за життя» прийняли рішення про призупинення своєї діяльності фракції у повному складі. Після цього депутати розглянули заяву щодо засудження російської агресії, яку вніс на розгляд Ради міський голова Сергій Кузьменко. Російська військова агресія принесла українцям моральні та фізичні страждання, спричинила загибель, каліцтва величезної кількості ні в чому невинних людей та дітей. Руйнування наших міст та сіл – цей військовий злочин, геноцид українського народу, який бачать і засуджують у цьому, у всьому світі, і який ні в якому разі не повинен залишатися безкарним. Депутати одноголосно засудили агресію Росії. Далі заслухали депутатів, які запропонували визнати ОПЗЖ колаборантом. Що нам пропонувало ОПЗЖ? Геноцид? Давайте дивитись по факту. Авторитарний режим Путіна? Тоталітарізм? Яку ідеологію зараз ми бачимо? Її там немає. Там є просто дебільна пропаганда. Визнати політичну партію «Опозиційна платформа за життя» та її фракцію в Олександрійській міській раді Кіровоградської області 8-го скликання колаборантом. Запропонувати депутатам Олександрійської міської ради, які входять до фракції політична партія «Опозиційна платформа за життя» в Олександрійській міській раді, прийняти рішення про розпуск фракції «Опозиційна платформа за життя» в Олександрійській міській раді та скласти повноваження депутатів Олександрійської міської ради. Даний проєкт рішення підтримали 29 народних обранців. 9 колишніх представників партії ОПЗЖ і далі матимуть статус депутатів міської ради, проте вже позафракційних. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН. 400 тисяч гривень виділять з міського бюджету Олександрії на підтримку центрального ринку. Це дасть змогу не підвищувати тарифи на комунальні послуги підприємства, які не переглядалися з 2019 року. Нагадаю, у березні влада міста удвічі зменшила розцінки за послуги ринку, аби підприємці могли забезпечувати свої родини, допомагати захисникам та сплачувати податки. Рішення щодо фінансової допомоги ринку – наступний крок у підтримці комунального підприємства, і його вже схвалив виконавчий комітет. Далі це питання мають розглянути депутати міської ради під час чергової сесії. Ми планували ще в лютому місяці на 30% збільшити сплати підприємців, але оскільки відбувся форс-мажор в країні, розпочалася війна, і для того, щоб підтримати наших підприємців, ми утрималися від такого рішення. До війни – місце відпочинку для кропивничан, а нині – пункт, де годують переселенців. Один з пабів у середмісті обласного центру переформатував свою роботу під час війни. З волонтерами-кулінарами поспілкувалась Марія Тарасенко. Сьогодні на обід у нас суп харчо зі свининою, потім макарони з куриним крилом і квашна капуста. Багато вже сьогодні людей нагодували? Близько 200. Такими безкоштовними обідами годує переселенців Черчилль Грільпаб у Кропивницькому. Спочатку війни заклад переформатувався, аби допомагати людям. Нині щодня сюди приходять близько 400 переселенців. Наш шеф-повар казав, я в своєму житті ніколи б не міг подумати, що на цій кухні ми зможемо готувати таку велику кількість порцій. Але ж змогли, готуємо. Ми стартували зі 100 порцій на день, навіть з 60. 60, 90, 100, 150, 200. Зараз 300 – це геть налегкі. Перший тиждень з початку війни ми не працювали зовсім, був заклад закритий. А потім ми зрозуміли, що навіть коли повітряні тривоги, в нас безпечно, тому ми можемо приймати людей. Переселенець із Северодонецька Геннадій Вербицький каже, зараз ця підтримка для них неабияк важлива. Денег практично немає. В чому приїхав? В чому? Отак.
Нас вывезли оттуда на автобусе последними. После этого они сказали, мы сюда не приедем, потому что это очень уже опасно, потому что мы уезжали под такими обстрелами. Я сел на лавочку и говорю, убьют, так убьют. Страшно было. Вот. Мы уехали оттуда. Так само із Северодонецька приїхала сім'я Наталії Токаревої. За обідами прийшли вдруге. Ми все там бросили, все у нас все розрушено. Ми в чому були, то ми приїхали. Благодаря волонтерам, ми там і оделись, і обулись, і все благодаря їм. Головне, щоб мир наступив. Ми могли повернутися там до себе. Тож свій прихисток у Кропивницькому знайшли десятки тисяч людей. Аби прогодувати усіх, треба велика кількість круп, овочів та м'яса, каже волонтерка Катерина Стерпул. Перший час допомагали люди нам продуктами. Хто міг, приносив, хто з дому, хто з городу, хто з підвалу. Ми самі зі своїх запасів готували. Але ж все одно потрібно платити заробітну плату нашим поварам, офіціантам. І взагалі тому ми шукаємо спонсорів, які б могли допомагати. Тому якщо нас бачать ті, хто може долучитися, долучайтесь. Тому що це не дешева ініціатива, але дуже потрібна. Отримати талони на безкоштовні обіди переселенці можуть у гуманітарному центрі, що розміщений у 34-й школі. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Безоплатну психологічну допомогу вже майже місяць надають фахівці з центру «Ресурс», що у Кропивницькому. Тут допомагають як переселенцям, так і місцевим жителям. Детальніше у сюжеті нашої колеги Анни Гончаренко. Ця кімната призначена для роботи із тілом, із дихальні тут вправи ми проводимо, а також ми тут працюємо із дітьми з особливими потребами. Центр арт-терапевтичної допомоги відкрили на базі одного з дитячих садочків Кропивницького у квітні. У центрі працює два десятки психологів різних напрямів, розповіла керівниця організації Наталія Цумарєва. Ми використовуємо метод інтегративної арт-терапії, яка включає не тільки там зображення чи ліплення чогось, чи взаємодію з іграшкою, з піском, з образом, з символом, з метафорою, а також роботи із техніками дихання і включення тіла. Ми працюємо із дітьми та дорослими, які зазнали психологічних травм, які принесла війна. Це тривожність, страхи, підвищений рівень збудливості, агресивності, знервованості, стурбованості. Перш за все, психологічної підтримки потребують діти з родин переселенців. Більшість з них втратили відчуття захисту. Аби подолати страх, терапевти використовують іграшки. Ця іграшка може допомогти перейти від стану жертви на захисника у цієї маленької іграшки. Не я боюся, а ця іграшка боїться. На базі центру проводять навчання та майстер-класи для практичних психологів. Під час одного з таких виготовляють іграшку друга для дітей. Окремо ще ми можемо виокремити вушка. Ми і самі отримуємо допомогу в цьому арт-терапевтичному центрі, тому що нам теж треба свій ресурс як психологів відновити. Центр працює для людей різних вікових категорій. Є індивідуальні групові заняття та онлайн-консультації. Заклад має філії в Кропивницькому, Олександрії, Бобринці, Новомиргороді та Пантаївці. Аби отримати психологічну консультацію, слід зателефонувати за одним з номерів на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Кіберспорт заради допомоги переселенцям. Нестандартний спосіб благодійної підтримки придумали волонтери у Кропивницькому. Аби назбирати гроші на необхідні постільні речі для внутрішньопереміщених українців, влаштували турнір з віртуального футболу. Скільки вдалося назбирати коштів таким чином – дивіться далі. Благодійний турнір з кіберфутболу відбувся у Кропивницькому. З собою кожен гравець приносив 150 гривень або подушку, якими планують забезпечити переселенців організатори. Учасники кажуть, прийшли в першу чергу, аби допомогти людям. Головне – участь. Сьогодні ми боремося не за трофеї, не за призи, не за визнання, а за допомогу людям, які цього реально потребують. Подушки – одна з найнеобхідніших речей для тих, хто вимушено покинув рідну домівку, каже співорганізаторка акції волонтерка Катерина Стерпул.
Ми в кафе «Щастя» маємо гуманітарний штаб, куди приходять переселенці, 200-300 чоловік кожен день. Ми маємо списки, що вони просять найчастіше, речі якісь вони мають з собою, але ковдри, подушки ніхто з собою не брав. Це найголовніша річ, яка треба зараз переселитися, тому що зараз дуже багато бомбять різних домів. Взяли участь у турніри майже два десятки дітей та дорослих. Змагалися у парах, які організатори підібрали методом жеребкування. Два номерки. І ці два номерки відразу автоматично сходяться в грі. Такою кількістю учасників приємно вражені, каже співорганізатор турніру Олександр Лещенко. Тож планують продовжувати кіберзмагання. Тут ще й користь. Тобто не просто порозважатися, щоб люди відпочили від буденності, від війни і від жаху, який відбувається, ще й зробити корисну справу. Станом на 6-ту годину, зараз якраз 6-та година, вдалося зібрати 2,5 тисячі гривень рівно і 4 подушки. І ще люди докидували в скриньку. На зібрані кошти організатори докуплять подушок для переселенців. Переможця турніру нагородили сертифікатом на суму 300 гривень у кафе-кондитерську. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. А тим часом ми вже готуємо для вас останні новини з життя Кропивницького та області. Тож бережіть себе і своїх рідних. І не забувайте слідкувати за головними подіями на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналі та у соцмережах.